Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я хочу зробити своє відео як те з відповідями на запитання. Цей тиждень в мене дуже насичений, дуже мало часу, я не все встигаю зробити. В мене є дедлайн, і до цього дедлайну треба все встигнути. А в мене багато розпочатих процесів, які треба закінчити в срок. Основний оцей костюмчик, який я в'язала, дитячий. Хочу закінчити спідницю, але не факт, що встигну. І ще мені треба шити багато своїх торбинок. В мене є переможці в спільному проєкту «В'язання струнки». Вони, я їм заборгувала виграні подаруночки за того, що спочатку сама по лікарнях, потім собакою по лікарнях, і не було в мене ні сил, ні часу. А зараз на цьому тижні все навалилося, треба все-все позакінчувати і навіть записати вам цікаве відео, в мене не вистачає часу, тому я вирішила вийти з становища таким чином. Я давно хотіла повідповідати на запитання тегу свого спільного проєкту «Візерунки.ua». Я почала відповідати по ходу в'язання своїх прикрас, і там вже частина відповіді є по тегу візерунки.ua. Кому цікаво, можете перейти і прослухати відповіді на питання. Там частина відповіді, де ще не всі. А хто хоче, то слухайте. Цей тег відповіді на питання до спільного проєкту «Кольоровий рік». Цей спільний проєкт вигадала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». Мені дуже сподобалася ця ідея, дуже сподобався цей спільний проєкт. Я приймаю участь. В цьому місяці у нас випав колір молочний або кремовий. Я знаю, що я буду в'язати. У мене є замовлення саме з такого кольору. Але щоб почати в'язати на замовлення, мені потрібно спочатку позакінчувати те, що в мене є. Бо пам'ятаєте, що я не люблю, коли у мене багато проєктів розпочато. Я тоді як наче вигораю і не можу фантазувати, нічого не можу вигадати. Зараз я закінчую оцей сарафанчик з слюнявчиком. Я на силу дов'язала оці бретельки. У когось з дівчат бачила, просто рисовою в'язкою зв'язали та й не парилися. А я оце двойною резинкою в'язала, ну, полою ось так ось. То дуже довго намучилася. Така сама резинка в мене ось тут на поясі. Але вже ось закінчую. Я розторочила низ. І мені треба його перев'язати. Перев'яжу, просто його прив'яжу, закрию спицями, потім прив'яжу два рядочка гачком і зроблю рачий крок. Так само, як я зробила на сарафані пройму і горловинку. І низ там на сарафані, так і на другому сарафані. Мені подобається, мені все подобається. Якщо я не встигну дати відповіді на запитання, поки я буду робити цей сарафан, то я візьму в роботу ще щось, що у мене не закінчене. Я маю надію, що вам сподобається, ви залюбки послухаєте мене і пов'яжете. До речі, тех з питаннями до спільного проєкту «Візерунки», «Кольоровий рік» придумала я, побачивши сам спільний проєкт, мені воно так сподобалось, так і відразу у мене так заюрбилися якісь думки, якісь ідеї, я швиденько накидала питання, відправила Надійці, кажу, якщо хочеш, забирай.
І сподобалася ідея. І так ці питання мандрують. Якщо ви дивитеся мене зараз, якщо вам цікаві мої питання і цікаві відповіді, то, можливо, ви також захочете повідповідати на питання цього тегу. Я такі відео люблю, з задоволенням слухаю і під них вяжу. То, можливо, і вам воно зайде. А якщо ви не блогер, у вас немає саме каналу, то ви легко можете взяти ці питання. Я їх залишу мабуть, закріплених коментарях, бо в описі я залишу посилання на Надійчин спільник «Кольоровий рік». Ну, я думаю, досить. Відступили ми. Далі вже буду відповідати на питання. І я спробую відповідати на питання, не запитуючи. Ну, не буду зачитувати само питання, буду давати тільки відповіді. Побачимо, що у нас вийде. Мій улюблений колір, мабуть, бузковий. Бо коли я роблю в інстаграмі розповіді в сторіс, я фоном шукаю поставити бузковий. Фіолетовий бузковий. Ні, все ж таки більше бузковий. Він мені найбільше личить, але так, щоб я вибирала завжди бузковий, то ні. Він мені подобається, але я люблю інші кольори. Салатовий, персиковий, жовтий люблю, помаранчевий, багато кольорів. В одежі я більш за все люблю білий. Мені подобається дуже білий. У мене багато білих речей, то я за задоволенням ношу білий. От. Асоціюється в мене бузковий колір, та, мабуть, тільки з бузком. Я дуже люблю по весні саме бузок, а особливо люблю букети, коли бузок з тюльпанами. Це чогось у мене я не знаю, з чим це пов'язано, але я дуже люблю такі букети. А от щоб не любити, то, мабуть, немає такого кольору, який я не люблю. Колись, давно, в дитинстві я не любила зелений. Да, можливо, не тільки в дитинстві, вже й більш дорослому віці я не любила зелений. У мене не було, майже не було речей зеленого кольору. Можливо, в дитинстві були, бо вдягала же я не сама, а у дорослому мало, дуже мало зеленого кольору, і якщо я його і купувала, то тільки для того, щоб, ну, нібито, щоб було, або було дешево, або була тканина доступна, мені досталася безкоштовно, або пряжа якась там, раніше з пряжею сутужно було, то я не гребувала навіть зеленою. А так, щоб сказати, що я любила цей колір, то ні. Хоча в спогадах в мене є сестра колись, вона ж у мене швея, і в мами рано не стало, вона мене забрала до себе і пошила мені плаття. Вона шила дочки шкільне плаття, і в мене було темно-зелене шкільне плаття. Воно мені дуже подобалось, особливо тим, що такого не було ні в кого. Я була не дуже така розбитна. Я була сіра мишка, але мені подобалось, що у мене речі не такі, як у всіх, бо мені шила сестра. То це зелене плаття мені дуже подобалось. Воно було дуже класне. Ну і от нібито нелюбимий колір. А от якщо взяти в приміщенні там обої якісь або ще, то вже зелений точно не виберу. Ні кольори, ні постільну білизну, ніде нічого такого я не виберу.
Не можу сказати, з чим він асоціюється, не можу пояснити, чому. Я така людина емоційна, все роблю по натхненню, що в голову вбрело, те й роблю. Тому я не можу сказати, з чим вони в мене ці кольори асоціюються, не білий, не бузковий, не зелений, не можу сказати. Далі йде питання про квіти. Яка моя улюблена квітка? Мабуть, півон. Хоча я всі квіти люблю. От. Я їх не вирощую, я їх тільки заводжу, я їх приношу додому і надихаю на вирощування чоловіка. Я йому просто кажу, що оце мені подобається в дворі, і мені хочеться, щоб воно було. Він свариться, що я за ними не доглядаю, але терпе, куди йому діватися. Так, у нас в дворі квітнуть великі троянди плетущі. Мрію собі завести жовту або жовто-помаранчеву, таку, щоб плилась мені. У нас є такий вільний місцина в дворі, де стіна гола сусідської кухні літньої, то мені б хотілося, щоб на ту стіну закривала якась трояндочка. Але побачимо. Коли дарують квіти, звісно ж, приємно. Чому ні? Дуже люблю квіти в горщиках, коли дарують. От. В горщику вони довго, роками можуть нагадувати про того, хто подарував. І дуже шкода, коли вони гинуть. І навіть тоді, коли вони загинуть, хочеться придбати такий самий квітку, таку саму, посадити в той самий горщик і так само згадувати про ту людину, яка мені ту квітку подарувала. Зрізані квіти, ну, звісно ж, їх приємно отримувати, але мені їх шкода, довго вони не стоять, і навіть є люди, які тримають ті букети, що вони аж засохнуть, а я ні, як тільки голови попадали, так я їх і викидаю. Тому більше люблю в горщиках. От. А от якщо мені дарують просто якісь подарунки, то я люблю подарунки, які несуть щось. Моральне, не матеріальне, а саме моральне. Якісь спогади потім залишаються після тих подарунків. Ми з Вітусею часто дарували одна одному мандрівки. І ці спогади про мандрівки, вони лишилися. Її немає вже 4 роки, а спогади, вони на все життя. Є квіти, які вона дарувала, але вони згодом пропали. Мені дуже шкода. Хочеться, щоб в тих горчиках квітували такі самі квіти, як вона дарувала. От. Якісь речі, вони зношуються, я не бережу, я не відношусь до тих людей, які бережуть посуду красиву або бережуть постільну білизну. Якщо воно є, воно носиться. От, тому довго та пам'ять не зберігається. Тому для мене більш цінні такі подарунки, навіть якщо ми ходили в кіно, навіть якщо просто гуляли містом. Це запоминається надовго і лишається в пам'яті. Такі подарунки я дуже люблю. Особливо я люблю сюрпризи. Не люблю матеріальні, а саме сюрпризи якісь цікаві. І більше навіть люблю сама робити. Колись у чоловіка був день народження в понеділок. І ми домовилися, що відмічати не будемо, гостей не будемо, немає грошей, не будемо.
Він сказав, не хочу. Ну, так, то й так. А сама собі думаю, ну як це? Треба. Не так уже нам і сутужно. Якась там зарплата у мене була напередодні в суботу. Оп, дзвонила я всіх рідних. Сказала, скільки прийти. Як прийти, щоб він не побачив. Його відправила до куми. Кума його трішки затримала, поки ми всі разом прийшли. Да почали приготували. Там не було якогось такого великого застілля. Там картошка, там м'ясо якесь тушене. Хлопці, дітвора, мої племінник та син робили шашлик. М'ясо купували, ховали від чоловіка, щоб він не бачив, що ми готуємося. Це цікаво так було з тим м'ясом. Ну і коротше, поки він приїхав, у нас уже стіл в дворі стояв, на шпалерах було написано, через весь двір був плакат, красок не знайшлося в домі, то я достала пузирьок з зеленкою, і з зеленкою оце мочалка, щоб посуду мити, мочалку в цю зеленку макали і на плакаті писали «З днем варення». Кульки почепили, через весь двір натягли цей транспарант. І коли він зайшов в двір, він так цього не очікував, ще всі разом кричали «З днем народження». Він так не очікував цього, що він не цахнувся, аж крок назад зробив. А я його просила, щоб він купив кавун, то він ледве не пустив той кавун, я підбігла ловити того кавуна. Було дуже весело, дуже гарно. Люблю робити сюрпризи. І таких в мене згадок багато-багато. Друзям багато сюрпризів робили. Це для мене найулюбленіше діло. Мені сюрпризи мало робили, а я люблю. Особливо мені мало дарували пряжу. До того, як розпочався оце мій канал, ну, в мене пряжі було мало. Я не могла на неї витрачати гроші. І дуже багато в'язала на замовлення, і я цим лікувала свої вподобання, свої бажання, свої мрії. Якось так мені були мої всі замовники такі, знаєте, коли є бажання у людини, але вона не знає, що вона хоче, то з такою людиною легко поладити. Я розповідала, яка в мене фантазія, і ми домовлялися, що ж саме я буду в'язати. То в основному я в'язала свої фантазії, не те, що люди хотіли, а саме свої фантазії. Дуже рідко я погоджувалась брати, якщо от у людини є пряжа, а вона в журналі побачила якусь ідею, вона хоче цієї пряжі, а воно не йде, ну не підходиться пряжа до тої ідеї. Я ж то знаю, що воно не буде, а людина от категорична. Тоді я відмовлялася від таких замовлень. Але в мене було досить замовлень. Потім у мене була така робота дуже. Я довго працювала на такому місці, що я просто не було часу у мене для в'язання. Тому якось так. Але коли оце вже почався проєкт, всі оці проєкти на Ютубі спільні, де почали дарувати пряжу, я навіть не здогадувалася, що я можу отримувати таку насолоду від того, що дарять пряжу. І от якби спитали, яку я пряжу більш за все люблю, меринос, мохер, альпаку, шовк, бавовну, я не зможу вибрати, бо я просто люблю процес. Мені байдуже, яка в мене пряжа, яку мені надарували. Що є, з того і в'язатиму, з того і вигадуватиму якусь красиву річ.
не можу сказати, що я буду перебирати пряжу, яку хочу, яку не хочу. От. Мені цікаво отримати будь-яку пряжу. Далі йде питання. Який стиль в одязі переважає? Спорт, класика чи щось інше? Та в мене, мабуть, і стилю немає. Джинси і будь-який верх. Футболка. Літом люблю футболки трикотажні. Вони зараз не надто спортивні, вони такі симпатичні. І джинси. Або якісь щось таке легке. От. Дуже мало ношу плаття, але це як почала плаття собі зв'язала перше, я зрозуміла, що я хочу ще і ще, бо вони мені зручні, мені вони подобаються. От. Раніше я собі плаття не в'язала і не купувала. Носити нікуди. Та й незручно. Штани вдягла та й пішла. Коли я багато шила собі, тоді я шила собі спіднички такі гарні. Ближче до класичних, мабуть. Щось таке. Яких кольорів в гардеробі більше, яких мало? Або зовсім немає. Чому? У мене в гардеробі сплошний кавардак. Кольори різні, абсолютно різні. Не можу сказати, що в мене якихось більше, якихось менше. Навіть зараз це думаю, то не скажу. Всі є. Мабуть, всі. Це б який би не згадала, і всі є. Можливо, не всі з тих кольорів я можу одягати на люди. Там і домашні речі, і все. Але все з цих кольорів є. От. Нема в мене такого, що оцей кольор я ніколи в житті не одягну. Навіть бежевий колір є, який мені не підходить. То домашня річ в мене навіть бежевого кольору є. Але є відтінки бежево, які нормально одягаю і мені нормально. Теплі чи холодні, я так навіть не можу і зрозуміти. Якийсь одягнеш гарно, а якийсь зовсім погано. Я в ньому зливаюся і роблюся як поганка. Чи любиш ти красиві штучки в інтер'єрі? Люблю, але в чужому. В своєму інтер'єрі я красиві штучки не люблю. Вони мені заважають. Мені здається, що в мене не прибрано. Пиль збирається на них. А більш люблю, щоб нічого ніде не було лишнього. Мінімалізм. Не виходить в мене це. Завжди в мене щось десь стоїть, натикано. Навіть не красиві штучки, а якісь такі речі, які треба, щоб були на виду, під рукою, щоб не забути, куди я їх засунула. Але коли до когось заходиш, і в когось ідеальний порядок, і багато всяких аксесуарів в будинку, красивих речей, то люблю розглядати, і мені так це подобається. Такі думаю, боже, яка господиня, як зуміла зробити гарно. Чому ж у мене так не виходить? Що ж я така безрука? А потім думаю, та тому я безрука, що я весь час в'яжу. Якби я весь час прибирала, виставляла, натирала пильку, змітала, то в мене б не було б часу в'язати. У когось хобі прибирання, а у мене хобі в'язання. Тому я намагаюсь не захаращувати свій простір ніякими дрібничками. Які фільми любиш? Люблю детективи. Дуже люблю детективи. Але зараз я не можу їх дивитись. Не, не,
Не можу втримати думки на фільми, і я від них відволікаюсь. Але останнім часом я почала дивитися турецькі. Вірніше, не так. Я турецькі завжди любила, багато дивилася. Уже кілька років, як я на них підсіла, але з війною я перестала дивитись і детективи, і турецькі серіали. Потім час іде, спливає, я розумію, що я перед війною я почала вчити турецьку мову, мені це дуже цікаво. І я розумію, що ці воєнні події так мене затягнули, так мені треба якось на щось відволікати. І я заставляла себе дивитися турецький серіал турецькою мовою, щоб хоча б не забути те, що я вже вивчила. Потрішки вчу, там, додаток скачала собі. А так як не все ж я розумію, я ж його тільки вчу, то хочеться ж зрозуміти, що ж там було. Тоді я почала дивитись цей самий серіал, але спочатку з переводом. Ну, скажімо так, я на ньому, десь на цьому серіалі я вже до 30-ї серії доходжу на турецькому, а спочатку почала дивитись вже там до 10-ї дійшла. То подобається, подобається, почала дивитись і концентруюсь, але зловилася на думці, що коли я дивлюся російською мовою, я вже знаю, що там відбувалось, то можливо якісь конкретні там речі, вже дуже там, коли розмова йде там професійна або ще щось, я можливо не зрозуміла, про що вони балакали, а на побутовому рівні то вже все розумію і дивлюся вже оце в російському варіанті фільм. У мене таке враження, що я його вже в російському і дивилася. Це мене радує, що я вже так почала розуміти турецькі серіали. Ціль у мене саме така і була. Почала вчити я язик, щоб дивитись турецькі серіали. Це надихає на навчання далі. А детективи все ще не можу на них концентруватись, але я дивлюся, вірніше слухаю книжки, почала слухати книжки, ті, що слухала до війни, але тема у мене така, що не кожному зайде, не кожен зрозуміє, це стрілялки-бродилерки, зомбо-апокаліпсіс і щось в цьому, я сама від себе такого не очікувала, але послухала одну книгу і нечаянно вона мене затягла, мені стало цікаво. І ось так. В кіно не була давно, дуже давно, ще до війни не була. Якось про подруга приїжджала, то я шукала, як її розважити. То ми всією сім'єю ходили на «Форсаж». Я навіть не пам'ятаю, який. Ні, не на «Форсаж», «Агент 007», але яка серія, я не пам'ятаю. На той момент він був новий. От, давно не ходила. І в театр не ходила давно. Останній раз я в театр ходила 3 роки тому. Ще, мабуть, до локдауна або на початку. Коли воно там, не пам'ятаю. От. В цирку була дуже давно. Дуже-дуже давно. Але цирк я дуже люблю. І театр люблю, і цирк люблю. Мені подобається. Залюбки б сходила, але не знаю, зараз не на часі мені йти в цирк. Не хочу зараз. Та й в кіно не хочу. Що дивилась останнє, я не пам'ятаю. Дуже давно це було. Вразила.
Мене кожен мій похід в театр завжди вражає. Я дуже така емоційна і завжди, якщо сцена розчулива, то я буду плакати. Якщо сцена весела, то я буду реготати. І все мене вражає, все мені подобається. От. Що надалі, які питання? Чи любиш зоопарк, які емоції ти там відчуваєш? Зоопарк я не люблю. І це я тільки зараз навчилася відповідати чесно, що я не люблю зоопарк. Раніше мені було соромно зізнати, що я не люблю ходити в зоопарк і дивитись на тварин. Якось соромилась зізнатися. І коли мої діти, чоловік та діти збиралися в зоопарк, я з ними йшла, ходила, і для мене це був втрачений день. Потім я зрозуміла, що мені не обов'язково себе так силувати. І я брала з собою або книгу, або в'язання. Вони гуляли, прибігали, мені розповідали, що вони там побачили, раділи. Я раділа з ними, але сидячи на лавочці і в'яжучи або читаючи книгу, мені це доставляло більше задоволення. А чому я їх не люблю? Бо я люблю тварин у вільному просторі. Мені в зоопарку їх шкода. От реально, мені їх шкода. Я не можу. Мені здається, що над ними знущають. Можливо, я не права, але якось так. Люблю я дельфінарій і люблю виставу з дельфінами. Оце мене вражає до самого, не знаю, до коріння вражає. Так мені подобається. Дуже хочеться мені поплавати з дельфінами. Я навіть подрузі робила сюрприз. Вона плавала з дельфінами. Вона плавала, а я від задоволення плакала. У мене такі були почуття. Я розумію, що дельфінам так само погано в замкнутому просторі, так само їх погано в цих басейнах, але от дельфінарій я люблю дуже. І не люблю в цирку, коли виступають тварини. Люблю акробатів, еквілібристів. Ось це я люблю. Чи люблю я живопис? Звичайно, я його люблю. Я можу подовгу стояти перед картинами. Я не ходила в музеї, я не бачила якісь такі відомі картини, але мені подобається. У нас в місті є такий парк, в якому виставляють художники свої роботи. Я не знаю цінність цих робіт, я не розбираюся в високому мистецтві, але я дуже-дуже люблю там пройтись по тим рядам і просто повилуплятись на ті красиві картини, які люди намалювали. Дуже мені подобається, поважаю я таке вміння. Вражає завжди, коли люди майстерно малюють. От сама я не розуміюся на тому, наскільки воно цінне чи не цінне. Далі питання. В'яжеш по майстер-класам чи багато щось сама? Чому? Та ті, хто дивиться мої відео, вже давним-давно воно знають, що я не в'яжу по чужим майстер-класам. Максимум це я можу якийсь вузол, який я не розуміюсь, як воно там повинно бути. Складний якийсь вузол. Ну, наприклад, якщо йде борт, так? І до нього треба повернути от обробку горловину і відразу вив'язати з бортом. Отут у нас йдуть там поворотні ряди, потім то це такий складний вузол. Я
Скоріше піду підгляну, як він в'яжеться цей вузол. Хоча спочатку я кілька разів попробую сама, потім я підгляну, а потім зроблю по-своєму не так, як підглянула. Ну, ось якось так. А щоб я щось в'язала, якийсь светр, чи кардиган, чи, ну, єдина річ, яку я зв'язала по опису, це був светр, яких я їх продала 33 штуки потім. Вірніше, я його один продала, а інші потім на замовлення в'язала. От. І більше я з тих пір нічого не в'язала по описам, тому що на той час я не розумілася, як це потрапляти в щільність, як то підбирати пряжу, товщину спиць. Я в'язала з того, що є. Мені привезли пряжу, були в мене спиці, і я так і зв'язала. А чому воно не потрапило, я навіть і гадки не мала. А так як треба було зв'язати маленького розміру, дуже маленького розміру, ну, напевно, десь 42-й, максимум 44-й, а у мене вийшло 56-58-й, то, звичайно ж, було розчарування не було, я потім замовниці інший зв'язала такий самий, а цей светер хотіла лишити собі, але не лишила, продала. І всі, хто його бачив, казали, зв'яжи такий самий. Светер був дійсно гарний, красивий. На той час не було такої кількості товару, щоб було щось купити гарне, то він пользувався спросом. А так, завжди вигадую щось сама. Якийсь візерунок побачила, я, скоріш за все, візерунок тільки використаю, а модель буде зовсім інша. Або навпаки, модель сподобається, а візерунок заміню. Якось так. Мені це подобається. Так я і роблю все життя. Чи вважаю своє життя правильним та щасливим? Чому? Так, я вважаю своє життя щасливим. Я вважаю, ну, можливо, я не все б вважаю в своєму житті правильним, якісь там свої поступки я не вважаю прям еталоном, чи як то. От. Але я ні про що не шкодую. І якби мені довелося прожити моє життя ще раз, я б його прожила так само. От. Чи змінила б ти щось в своєму житті, якби мала шанс? Ні, не стала б змінювати. Про що мрієш? Про що я мрію? Мрію про будиночок в Анталії. Десь на Середземному побережжі. На побережжі Середземного моря. Дуже мені там сподобалось. Дуже мені там комфортно було. Ні, я жити б там не хотіла. Але я б хотіла їздити туди відпочивати. Така в мене є мрія. І вона в мене з'явилась нещодавно. Раніше таких мрій в мене не було. А ще я так само, як і всі ми, мрію про перемогу. Не про мир, а саме про перемогу. Хочу, щоб всі, хто винен у цій війні, були покарані. Я дуже цього хочу. Не знаю, мені дається, хіба може бути таке, що така сила вселенна людей хоче миру, а він не наступає, то хіба Всесвіт не бачить? Хіба Всесвіт не чує? У мене якесь неспівпадіння.
голові. Наступне питання. Якби отримала зараз несподівано мільйон доларів, у що б вклалася? Чому? Мільйон доларів. Всі б задонатила, всі до копієчки, нічого б собі не лишила. А якби був мирний час, вклалася б в будиночок десь на березі Середземного моря і здавала б його в оренду. І сама б там жила, і людей би радувала, всіх би подробно запросила, щоб вони в мене побували. Що ти хочеш побажати своїм глядачам? Глядачам я хочу побажати перемоги. Понад усе, перемоги. І здоров'я. Щоб ніхто не болів. Щоб всі близькі були здорові. І не тільки близькі, а щоб і тваринки були здорові. Чуєте, як вигавкує наша Міра? Все в неї добре. Слава Богу. Ну, от і все. Дякую, що були. Дякую, що послухали. Дякую, що підтримували мене вподобайками. Якщо сподобалось, напишіть мені про це. Якщо ні, також напишіть. Хочу бути вам цікавою і корисною. Але цього тижня в мене не все виходить так, як я хотіла. На все добре, мої найкращі. На цьому тижні прийду ще. І ще розповім, що вас чекає на майбутньому тижні. А події будуть дуже цікаві. До побачення!